Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі новини і у цьому випуску дивіться про таке. Факт загорання спиртобази у Збаражі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Архівні документи про бойові дії і полеглих підпільників з бідона Чортківсько-Бережанської округи ОУН перше представлять на Тернопільщині. Всеукраїнський турнір зі стрибків на лижах з трампліна відбувся у Кременці. Сьогодні у Збаражі на вулицях, розташованих біля спиртобази, працює комісія міської ради. Працівники оглядають будівлі і господарства, щоб підрахувати збитки. Як повідомив керівник відділу цивільного захисту і охорони здоров'я Збаражщини Олег Щуцький, проведуть аналіз води і повітря на обійстях поблизу місця події. На спиртобазі продовжують відкачувати біоетанол. Заступник директора Зарубинецького спиртзаводу Ігор Голяс повідомив, станом на 16 годину вивезли 80 тонн палива. Також на складі чергують працівники СНС та поліції. За словами речника поліції Тернопільщини Сергія Крети, огляд місця події проводити ще зарано, оскільки у приміщенні залишилися резервуари з біоетанолом і об'єкт залишається небезпечним. Як тільки ємності вивезуть, територію оглядатимуть експерти. Наразі цей факт внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зазначу, 23 червня горіла Збаразька спиртобаза. Пожежа розпочалася у виробничому корпусі будівлі та охопила 1200 квадратних метрів. На місці надзвичайної ситуації працювали рятувальники, правоохоронці і швидка. Евакуювали 400 жителів. Архівні документи про бойові події, полеглих підпільників, хроніки подій «Вісті з терену», протоколи і суспільно-політичні звіти з бідона Чортківсько-Бережанської округи ОУН вперше представлять на Тернопільщині. Бідон розшукали чорні археологи у селі Золотий Потік Чортківського району. Затримали їх на Чернівецькій митниці. У грудні 2017 року архівний схрон передали до Тернополя для опрацювання. Більше про це у сюжеті Анжели Шови. Орієнтовно 800 одиниць архівних документів зберігалося в цьому бідоні, який пролежав майже 70 років. Працівники Тернопільського державного архіву опрацьовували матеріали півроку. На зовнішньому боці 40-літрового залізного бідону збереглися видріпані цифри, а самі документи були загорнуті в пакувальний папір. На бідоні є окремі, скажімо, десь позначки, і чітко написано 1945 рік і відповідний інвентарний номер. Що це означає? Це означає про те, що, власне, скажімо, виробництво даного бідону було в 45-му році, а саме, як ми говоримо про Чортківсько-Бережанську округу, вона датується з 46-го по 49-й рік. І фактично документи, які вдалося їм заархівувати, стосуються якраз цього періоду. Ми розуміємо, що відповідно діяла Криївка, так? Був певний, скажімо, архівіст з числа підпільників, який на основі своїх номенклатури справ відклав ці документи, які були чітко проставлені, що за чим, упаковані папери, і, ну, і скажімо, десь закопані там на березі річки в селі Золотий Потік на Чортківщині. Протягом трьох місяців тернопільські архівісти описували документи, розшифровували тексти, які важко було одразу прочитати, ідентифіковували розрізнені фрагменти. Після цього групували їх тематично та систематизували хронологічно. Всього 932 документи. Абсолютно є неконтрастні, слабоконтрастні тексти, які треба було розшифровувати, щоб зрозуміти, що тут є. Але саме для відновлення отаких от документів, щоб надати їм друге життя, зараз є новітні методи і, в принципі, ми будемо вживати необхідні заходи, щоб цим документам дати друге життя, відновити і надати можливість нашим дослідникам їх опрацьовувати вже в читальному залі, їх спонувати на виставках. Цікаві документи – це якраз оці документи стосуються описів боїв повстанців, їх бойових акцій. Отак вони і писали, опис бою. І вони давали конкретно де, що, коли, хто і як. Великий пласт документів, які стосуються евіденції, списків павших героїв. Списки впавших героїв, отак вони оформляли. От бачите, от, навіть в таких умовах, це ж вони в підпіллі, вони от таким от гарненько оформляли, щоб шанувати своїх побратимів. Тереза Малиміна-Базиляк показує також листівки – 167 примірників, які повстанці не встигли роздати. Є серед документів і зібрані дані про людей, які працювали в радянських органах влади. Добре збереглися і зразки тодішньої поліграфічної владної пропаганди. З цими документами архівісти працювали у спеціальних рукавичках, адже частина з них ще потребують подальшої реставрації.
Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини. У Тернопільському обласному державному архіві також зберігається Озернянський повстанський архів, знайдений на Тернопільщині у 2004 році. Він складається із 600 документів, у них йдеться про події, які відбувалися на Зборівщині у 1947-48 роках. Нову екологічну стежку до скель Словацького відкрили у національно-природному парку Кременецькі гори. Туристичний маршрут має 4 кілометри. Його промаркували і прознакували. Маршрут нас цікавить із представниками рослинного та тваринного світу. Урочище Гниле озеро безпосередньо та Кременецькі гір в цілому. Знайомить із окремими біогрупуваннями папоротникоподібних рослин. Маємо таку зупинку, яка називається «Життя мертвого дерева», де знайомимо відвідувачів із необхідністю того, що в лісах повинні залишатися мертві дерева. Наступною зупинкою є геодезичний знак, елемент міжнародної дуги Струви, яка проходить через 10 країн європейських. У 2004 році за поданням цих 10 країн ця дуга була внесена як пам'ятка науки і техніки всесвітньої мережі пам'яток ЮНЕСКО. І саме на найвищій вершині Кременецьких гір, 408 метрів, встановлена сам елемент дуги Струви і національним парком встановлено інформаційний знак, де можна ознайомитися коротенько з інформацією про вченого, про його роль, про країни, які залучені, про призначення цієї дуги. От і ми сподіваємося на більш плідну співпрацю із колегами із Польщі, яким буде цей маршрут цікавий, ну а також туристами із Тернопільщини і всієї України, які цікавляться історією Кременеччини, історією Кременецьких гір, творчістю Юліуша Словацького. Далі про спорт. У Кременці завершився всеукраїнський турнір зі стрибків на лижах з трампліна пам'яті тренера Кременецької спортшколи Михайла Малопінського. Серед юнаків, які змагалися на трампліні висотою К-15, перемогли Андрій Павлишин і Денис Пилипчук. На трампліні К-30 золоту нагороду здобув Олександр Шовкопляс. На 40-метровому трампліні перше місце мають Любомир Плесюк і Валентин Ящук. Серед дівчат перше місце здобула Віталіна Герасимюк, яка змагалася на трампліні К-40. Зазначу, переможці – вихованці Кременецької спортшколи зимових видів спорту. Всього участь взяли 80 спортсменів із 3 спортивних шкіл України – Ворохти, Верховини і Кременця. Спортсмени змагаються на 3 трамплінах потужністю 15, 30 та 40 метрів. Стрибок оцінюють 5 суддів, враховуючи дальність та техніку стрибка. Ми приїхали тиждень, ми багато чого навчилися і зараз відстрибала, ну так собі, нормально. Найскладніше було стрибнути, тому що ну, дуже сильно ми вчора стрибали, загальнофізично робили, і я була впала, і зараз боліли ноги, і зараз було перебороти себе. Перший прыжок в мене було 29 метрів, другий прыжок було 28 і третій теж був 28. Найважче відштовхнутися, приземлитися нормально, не впасти. Для Оксани Грушицької із Кременця це уже 20-ті змагання. Стрибками на лижах займається 4 роки. Ми багато пригали через бар'єри, довжину з місця. Ну, бігали багато. Ну і звичайно, що імітацію проводили. Стрибки з трампліну та лижного двоборства у Кременці діють з 1963 року. Було ще 2 трампліни: К-55 зі штучним покриттям та К-75 для зимового варіанту. Тренер Міністерства молоді та спорту Роман Рудніцький каже, що хочуть їх відновити. Я впевнений, що при вирішенні цього питання ми б рухалися набагато краще вперед. Я думаю, при побудові трампліна більшої потужності, я думаю, що тут діти є, які б були б і на чемпіонатах світу серед юніорів в десятків в призах. Це наша перспектива.
Тим часом у Львові завершився міжнародний турнір з армреслінгу «Львів Open Cup». У змаганнях взяли участь майже 150 спортсменів зі всього світу. Турнір проводився серед жінок і чоловіків на ліву і праву руку та серед юнаків і дівчат на праву руку. У категорії більше 95 кілограмів лівою рукою Андрій Пушкар з Тернополя посів друге місце, а у відкритій категорії і жимі правою рукою виборов золото. У категорії 95 кілограмів лівою і правою рукою Вадим Стецюк виборов золото. Срібло у категорії 86 кілограмів лівою і правою рукою завоював тернополянин Ігор Пасєка. Андрій Глеблер посів третю сходинку у категорії 70 кілограмів лівою рукою. Сергій Точинський став срібним призером у категорії 70 кілограмів. І Святослав Бочков посів другу сходинку у юніорському заліку в категорії 60 кілограмів правою рукою. Команда з міста Тернополя виступала на чемпіонаті, який проводився в місті Львів. Здобули багато золотих медалей, срібних. Пушкар Андрій Анатолійович, наш тренер, він здобув перемогу в абсолютній ваговій категорії, чим завоював кубок, підтвердив своє звання найсильнішої людини в Україні. Дуже багато учнів теж завоювали призові місця. Ну і не тільки. Боротьба на досить серйозному рівні відбувалася, тому що приймали участь всі області з України, всі регіони з України, і Польща, і Білорусія. Були учасники теж з других країн. Тернопільський спортсмен Сергій Крук на командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед дорослих та молоді посів друге місце у стрибках в довжину з результатом 7 метрів 30 сантиметрів. Також у забігу на 1500 метрів тернополянин Руслан Даньків посів п'яте місце. Зазначу, чемпіонат розпочався сьогодні. У змаганнях беруть участь більше 600 спортсменів, серед них і атлети з Тернополя. Відбувся біг на 1500 метрів. Наш мій вихованець Даньків Руслан був п'ятий за результатом 3:48.91. Це забіг був елітний. Саме літа позбиралася, самі майстри, можна сказати. Там дуже сильний забіг був. Це для нього дуже гарний результат. І вперше за 5 років на Тернопільщині проведуть чемпіонат області з карпфішингу. Змагання відбуватимуться з 27 червня до 1 липня. У Шумську у них візьмуть участь 13 команд з різних районів області. І на сьогодні це всі новини. Я ж прощаюся з вами до завтра. Інформаційний день разом із вами о 7:30 розпочне Світлана Шумна. А я бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин.